Фільм про війну нашого часу «Іловайськ, 2014. Батальйон Донбас». Так називається стрічка, яка виходить у прокат 29 серпня. Фільм заснований на реальних трагічних подіях п'ятирічної давнини. Напередодні прем'єри у Києві відбулася зустріч із творчою групою. Кінематографісти розповіли, сценарій готували близько 2 років на основі матеріалів преси та історії бійців батальйону «Донбас». У фільмі взяли участь як професійні актори, так і захисники України, учасники операції зі звільнення Іловайська. Бійці дуже допомагали, вони постійно були на знімальному майданчику, вони відтворили, у нас є такий елемент, як колона автомобілів, там БТР, на якому вони пересуваються. Коли дізналися, що це потрібно, вони самі знайшли ці автомобілі, купили, пофарбували, заліпили броне, ну, тобто відтворили такими, якими вони були в 14-му на фронті. Потім спалили це все успішно, коли знімали зелений коридор, так званий. У середині серпня 2014-го українські військові та добровольці взяли під контроль більшу частину Іловайська. Але Росія ввела війська, і українські бійці опинилися в оточенні. Потім бойовики і російські військові заявили, що готові випустити українців по так званому «зеленому коридору». Але коли українські військові рушили по ньому, російські військові відкрили по них вогонь. За офіційними даними, за весь період Іловайської операції загинули 366 українських захисників. І ще 300 опинилися у заручниках у окупантів. Деякі залишаються там досі.